Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сьогодні в країні відзначають День пам'яті захисників України. Депутати обрали нового голову Верховної Ради України та прем'єр-міністра. Апарат для штучної вентиляції легень «Хамільтон» та пульсоксиметр вартістю майже 1 мільйон гривень передали до Тернопільської міської дитячої лікарні. Лабораторію контактної корекції зору в Тернополі не закриватимуть. Для неї шукатимуть нове приміщення. Сьогодні в країні відзначають День пам'яті захисників України. Його встановили указом президента Володимира Зеленського від 23 серпня цього року. В Києві о 10-й годині на Михайлівській площі провели молебень біля стіни пам'яті, а також пройшли ходою з вулиці Михайлівської до Інститутської. Як відзначали День пам'яті в Тернополі, бачила наша знімальна група. О 12:30 в Тернопільській облдержадміністрації відбулася спільна пам'ятна молитва. На молебені біля стели пам'яті за загиблими були присутні близько сотні учасників, повідомив виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Іван Кресак. Також він розповів, чому на заході не було військових. На жаль, не запрошували. Сьогодні я повинен сказати, що у нас горе в нашій області. Сьогодні в Ланрельському районі військові поїхали хоронити нашого бійця. І по-слідуючому однозначно це буде зовсім по-іншому організовуватися. І на сьогоднішній день саме зробили саме так. З початку війни на сході України з Тернопільської області загинуло 99 військовослужбовців. Їхні імена можна побачити на стелі пам'яті, розповів начальник управління релігій та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. В обласній адміністрації вже кілька років як встановлена така стела пам'яті, де відображені прізвища, імена наших героїв. На площі героїв Євромайдану біля пам'ятника Героям Небесної Сотні провели акцію вшанування пам'яті загиблим в Іловайському котлі. 30 учасників акції поклали до пам'ятника квіти, вшанували загиблих хвилиною мовчання. Ружена Волянська, голова громадської організації «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини», розповідає, чому соняхи є символом трагедії під Іловайськом. Це є символ саме цього дня вшанування загиблих, тому що коли виходили війська, наші добровольці, військові із Іловайського котла, їх почали розстрілювати, і дуже багато, ми знаємо, близько 500 було загиблих. І тіла наших героїв були розкидані по полю, по полях, а вони були вкриті на той час соняхами, які цвіли. І їх не могли цей урожай зібрати, їх не могли, відповідно, ніхто не міг, скажімо так, урожай зібрати, і вони росли, і тіла між ними лежали. І це такий символ, що соняхи – це ця пам'ять, це та невмируща пам'ять і життя, вічне життя наших героїв. Також учасники заходу записали відеозвернення. Пам'ять, на жаль, людська дуже коротка. Пам'ять чиновників ще коротше. Своїм зверненням ми нагадуємо і просимо, поки що просимо, знайдіть, хто спричинив материнський плач по всій країні. Це данина пам'яті, що ми пам'ятаємо, що жоден котел, за жоден котел ніхто не покараний, що є реальні прізвища, і вони є як в військовій прокуратурі, і в інших слідчих органах, які реально уникають цієї відповідальності. Воно піде в простори інтернету. Вдова загиблого айдарівця Сергія Федорова Тетяна прийшла з донькою. Жінка переїхала до Тернополя у 2017 році із Луганської області. Це п'ята річниця не тільки загиблих, тих, що були в Іловайську, але це п'ята річниця вшанування пам'яті і мого чоловіка так само. Він загинув у 2014 році. Був бій в селищі Хрещуватому. І від важких поранень 2 тижні в шпиталі, його серце не витримало, і він помер. Звідти ми вже привезли хлопці, мене привезли разом з ним, він вже був в труні. І тому для мене це дуже важливо. Акцію вшанування пам'яті загиблим в Іловайському котлі проводять із 2018 року, розповіла Ружена Волянська.
Нагадаю, 5 років тому наприкінці серпня сили АТО потрапили в оточення. Російські війська обстріляли зелений коридор, яким за домовленістю мали виходити наші бійці. За даними військової прокуратури, тоді загинуло 366 українських військових і правоохоронців, 429 були поранені, 128 потрапили в полон. Марія Котенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Депутати обрали нового голову Верховної Ради України. Ним став 35-річний депутат фракції «Слуга народу» Дмитро Разумков. Це єдина кандидатура, яку винесли на сьогоднішньому засіданні. За проголосували 382 депутати, проти – 26, 11 не голосували. Першим заступником став 43-річний виходець з Тернополя, представник «Слуги народу» Ігор Стефанчук. За проголосували 330 депутатів, проти – 26, 40 утрималися та 20 не голосували. Віце-спікером Верховної Ради від опозиції стала депутатка «Батьківщини» Кондратюк Олена. Її кандидатуру підтримали 318 депутатів. Прем'єр-міністром України став заступник голови Офісу президента 35-річний Олексій Гончарук. Його кандидатуру під час голосування підтримали 290 народних депутатів. Нагадаю, перше засідання Верховної Ради України 9-го скликання розпочалося о 10-й годині. Як його відкрили та як депутати складали присягу, бачила Роксолана Бичай. Такі черги під стінами парламенту щонайменше 7-ї ранку. Впускати до будівлі журналістів та операторів починають о 8-й. Далі ще одна черга до сесійної зали. Між тими кулари готуються до початку урочистого засідання співаки хору імені Варьовки. Це в першу чергу велика відповідальність, а там за, знаєте, кожне слово, кожну ноту, чисто взяту ноту, тому що це, знаєте, як кажуть, чиста нота, то чиста совість. Знаєте, ми спеціально не готовимося, тому що ми вже традиційно тут, це для нас звичні речі. Починають засідання нового парламенту з гімну. На засідання прийшли, зокрема, Володимир Зеленський, усі попередні президенти, судді, голова та члени уряду, генеральний прокурор та предстоятелі церков. Також віце-президент Європейського парламенту, представники Німеччини та Ізраїлю. Спочатку вшанували загиблих на Донбасі хвилиною мовчання, далі найстарший депутат цього скликання Юлії Іоффе від опозиційної платформи «За життя» зачитав текст присяги депутатів. Присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. Усе тривало менш як 15 хвилин. І урочисте засідання з нагоди складання присяги народними депутатами України оголошую закритим. Успіху вам! Після урочистого засідання новообрані народні депутати з сесійної зали прийшли сюди у кулуари на другому поверсі. Тут вони підписують присягу народного депутата, отримують мандат, а також значки народних депутатів, а ще отримують картки для голосування. Я вже підписав присягу і зараз за отримання всіх цих різних там, штук, значків, документів, картку для голосування. Ага, ну, покажіть, давайте разом подивимося, що там. Щоденничок, бачите, такий. Ага. Це як в школі? Ну, мабуть. Так, а це що? А це нормативно-правові акти. Конституція, регламент, закон про статус народного депутата. Добре, що ще там у вас? А так. Тут довідничок, бачите. А ще отримав посвідчення і картку для голосування. Поки що все. Підписав присягу народного депутата і 5-й президент України Петро Порошенко. Прошу всіх, вітаю. Далим старт з початком роботи 9-ї сесії Верховної Ради. Я думаю, що розпочаток роботи Верховної Ради 9-го скликання було консолідуючим, об'єднуючим. Дуже важливо, що сьогодні ми вшанували пам'ять героїв. Після того, як депутати підписали присягу та забрали мандати, розійшлися по засіданнях фракцій. Знайти потрібні кабінети одразу вдалося не всім. Дехто шукав із журналістами та охоронцями. Роксолана Бичай, Юлія Стріжалко, Дмитро Панов. Новини на Суспільному. Нагадаю, 21 липня в Україні відбулися позачергові парламентські вибори. За результатами найбільше голосів отримала партія «Слуга народу», яка матиме монобільшість – 254 народних депутати. Тернопільщину у Верховній Раді представлятимуть 6 депутатів. За списком партії «Слуга народу» прийшла Людмила Марченко. За мажоритарною системою обрали самовисуванців Івана Чайківського та Миколу Люшняка, Андрія Богданця, Ігоря Васильєва та Володимира Гевка висунула партія «Слуга народу».
Медичне обладнання швейцарського виробництва вартістю майже 1 мільйон гривень сьогодні передали до Тернопільської міської дитячої лікарні. Це апарат для штучної вентиляції легень «Хамільтон» та пульсоксиметр, повідомив головний лікар цього медзакладу Андрій Артимович. Як працює обладнання та яким пацієнтам може допомогти, дізнавалася Анастасія Чичко. Медичне приладдя застосовуватимуть в інфекційному відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Тернопільської міської дитячої лікарні. Завідувач відділення демонструє обладнання, каже, з його допомогою діти зможуть швидше одужувати. Один апарат, як ви бачите, штучної вентиляції легень. Це інтелектуальний апарат, який думає навіть за лікаря і допомагає важким діткам швидше почати власну вентиляцію. І таким чином швидше одужувати. А це другий апарат отримали Масімо. Це також один з найкращих слідкуючих апаратів. Показує частоту серцевих скорочень, пульсовий індекс, наповнення крові киснем. У цьому відділенні це другий апарат для штучної вентиляції легень. Перший прилад вітчизняного виробництва, каже головний лікар Андрій Артимович. За його словами, ним лікарі користуються впродовж 14 років. Дана апаратура є трошки обмежена, вона може наносити травму пацієнту, тому, який має скомпрометовані легені, на жаль. Хоча, звичайно, можна підбирати такі режими, які цю травму зменшать до мінімуму. Проте якась потенційна невеличка небезпека завжди зберігається. Апаратура, яку ми сьогодні отримали, це виключає. На сьогоднішній день ми цілковито можемо експлуатувати апаратуру попередню і апаратуру нову. Кошти на медичне обладнання виділив благодійний фонд «Приватбанку». Допомагати просто, повідомила керівниця Тернопільського відділення банку Юлія Хаєцька. За її словами, цьогоріч вдруге передають допомогу цю дитячу лікарню. Фонд наповнюється всіма українцями по цілій країні. І вже безпосередньо в кожній області, як в міських, так і в дитячих лікарнях, ми вивчаємо потреби, яке обладнання необхідне, яке вкрай необхідне. Ми вже вдруге в цьому році вручаємо допомогу для дитячої міської лікарні. В лютому під час епідемії кору були закуплені медикаменти, які допомогли діткам одужати. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Приватбанку» «Допомагати просто» діє з 2011 року. Його створили, щоб допомагати українській армії, пораненим бійцям на сході України, важкохворим дітям і дитячим будинкам, каже Юлія Хаєцька. За її словами, на сайті благодійного фонду можна побачити, на які програми триває збір коштів, скільки грошей зібрали та куди їх перерахували. Лабораторію контактної корекції зору в Тернополі не закриватимуть. Для неї шукатимуть нове приміщення. Таке рішення прийняли сьогодні депутати обласної ради на сесії. Зазначу, 5 липня головний лікар обласної університетської лікарні Василь Бліхар видав наказ про ліквідацію лабораторії у зв'язку з реорганізацією, повідомила звільнена лікарка-офтальмолог цієї установи Тетяна Табалюк. 17 серпня вона подала електронну петицію про збереження лабораторії контактної корекції зору. Документ набрав 514 голосів із 500 необхідних, і його сьогодні розглянули на сесії. Перед початком сесії близько 20 пацієнтів лабораторії контактної корекції зору прийшли під обласну державну адміністрацію. Вони тримали у руках плакати звернення до депутатів, щоб ті зберегли лабораторію у складі Тернопільської університетської лікарні. Хочемо, щоб нашу лабораторію контактної лінзи, з якою я користуюсь з 1929 року, не закрили. Таких лінз немає ніде. В нас дуже далеко. Треба їхати десь в Німеччину чи ще десь, розумієте. А тут нормальна ціна, нормально роблять лінзи. Тому хочемо, щоб та лабораторія працювала. Під час сесії розглянули електронну петицію лікара-офтальмолога цієї установи Тетяни Табалюк, яку 25 липня звільнили у зв'язку з реорганізацією. Методика, яку ми так відстоюємо, має право на існування. Ніхто ніде в світі нічого нового не придумав для корекції кератоконусу, кератоглобусу, кератоторусу і інших складних форм рогівки. Якщо я, звичайний лікар, далека від політики, від депутатських фракцій, від управлінської діяльності, від адміністративної, пішла на такий крок. Стою сьогодні тут перед вами, то, мабуть, це важливо для моїх пацієнтів, для медицини Тернопільщини.
Депутат обласної ради Володимир Лісовський озвучив одне з рішень, запропонованих профільною комісією. У нас дійсно є більш ніж достатньо вільних площ. Ми створюємо обласне підприємство, неприбуткове, по контактній корекції зору. І це в наше власне підприємство. Ми тоді можемо і перераховувати кошти, і передати обладнання власному підприємству. І ця послуга буде в подальшому також надаватися. Депутат обласної ради Любомир Білих запропонував лабораторію зору зберегти. Давайте ми сьогодні приймаємо звернення, пане голово, до міста чи до районної лікарні, однозначно, де саме розмістити. Те, що створити, як його назвати, це третя проблема. Але я мав перед початком сесії розмову з головним лікарем, тут присутнім Василем Євгеновичем. І він сказав, що вони готові по залишковій, навіть по нульовій вартості передати це обладнання. Чи я неправильно зрозумів вас, пане Василь Євгенович? Передати безкоштовно, хай люди працюють. Депутат обласної ради, начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук прокоментував ситуацію. Я думаю, саме найкраще – це передати в оренду за 1 гривню там, чи за скільки, значить, обладнання. І друге – це надати можливість створити такі конкурсні умови щодо надання приміщення, щоб можна було приписати в тих умовах саме якраз надання саме такої послуги. І тому на цьому просто далі варіанту інакшого немає. Де воно може проводитися? Так, як вже сказав і депутат, і Віктор Вікторович, це вже інше питання. Але сьогодні це треба розділити радикально, тому що в перспективі ми можемо залишитися 1 січня обласна лікарня без заробітної плати. Депутати заслухали головного лікаря Тернопільської університетської лікарні Василя Бліхара. Тому я підтримую таке рішення про те, щоб цю послугу зберегти, але не в умовах, не в території університетської, рамках університетської лікарні, а там, де чинний законодавець дозволяє це робити. І лабораторія буде працювати і буде надавати послугу. Віктор Овчарук оголосив проект рішення обласної ради щодо збереження лабораторії корекції зору, яке депутати підтримали голосуванням. Анжела Шова, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль. Лабораторія працює з 1981 року. Таких лабораторій, за словами Тетяни Табалюк, в Україні 3 – в Києві, Одесі та Кривому Розі. Свято школяра провели для 100 тернопільських дітей молодшого шкільного віку з багатодітних та малозабезпечених сімей. Напередодні навчального року вони отримали канцтовари, розважилися з аніматором, відвідали майстер-клас із виготовлення закладок для книг, переглянули мультфільм «Бабай» у Палаці кіно. Про це повідомила директор Тернопільського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Горбуніс. За її словами, кошти на канцтовари для дітей виділили з міського бюджету. Дітки отримали подарунки у вигляді канцелярського приладдя, те, що необхідно до школи. Там є олівці, фломастери, пластилін, кольоровий папір, кольоровий картон, зошити. У нас на кожен подарунок пішло 150 гривень. Спокійно, дітко, пора вас не вийти. Я роблю олівчики, закладку для зошита, клею квіточки. Майстер-клас для дітей провела фахівець із соціальної роботи Галина Чирська. Організували свято школяра працівники Тернопільського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та управління сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської міськради, каже Тетяна Горбуніс. В Тернополі презентували роботи митців зі Словаччини, Німеччини та України. Це виставки проєктів учасників другої міжнародної програми мистецької резиденції імені Назарія Войтовича. Впродовж місяця вони проживали в резиденції у селі Травневе на Збаращині, там створювали свої роботи і сьогодні демонстрували їх в арт-галереї «Бункер Муз». Участь у програмі взяли 4 митців. Рената Пінтерова приїхала зі Словаччини. Каже, її проект складається із 2 частин.
Я мала справу з двома темами, тобто зв'язок між природою і технологіями. Технології відображають чоловіче начало, мужність, військову силу та енергію, які поєднуються зі свого роду природними, духовними елементами, які символізують жіночність. Тобто це взаємозв'язок. На цих принтах зображені мої перші креслення, які я намалювала тушшю, після чого я їх трансформувала у 3D-формат і надрукувала. І також мої керамічні вироби візуально пов'язані з тим, що зображено на малюнках. Євгенія Антонова, художниця із Києва, розповідає, в якому напрямку працювала в резиденції впродовж місяця. На цій резиденції я працювала над проєктом, який називається «Лінії розмежування». Він присвячений людям, яких змусили покинути свої дома після Другої світової війни та їх виселяли з Польщі. На жаль, історія продовжується і зараз також люди вимушені, їх змушують покидати свої дома. Але я розповідаю цю історію не за допомогою фігуративного мистецтва, а за допомогою безпредметного. Координаторка резиденції Людмила Нечай каже, цього літа це вже друга міжнародна програма. Це в нас називається обмінна програма. Це означає, що взамін на те, що в нас митці приїжджають з Словаччини, з Німеччини, ми відправляємо українських митців в Словаччину, Німеччину також в резиденції. Наші резиденти, всі, з якої б країни вони не приїжджали, вони всі працюють на контексті, в який вони потрапляють. Тобто в селі Травневому. У нас є кілька різних тем, з якими працюють митці, залежно від того, що їх більше цікавить. Одна із тем це в нас є переселення, тому що село Травневе – це переселенці із Польщі. Інша тема – це в нас, знову ж таки, поля, це якась така більше природня тема про природу, так, про якісь трансформації, і як люди себе відчувають в зовсім інших умовах, вони переважно всі з великих міст. Знову ж таки, є тема, яку люблять зачіпати наші митці, це також тема свободи і гідності, тому що наша резиденція саме присвячена Герою Небесної Сотні. Триватиме виставка до 11 вересня, вхід вільний. Анастасія Чечко, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопіль. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.